Євробляхи в урядовому кварталі. Мітингувальники другий день поспіль страхують під Верховною Радою та вимагають ухвалити законопроект про розмитнення автівок з єврономерами. Надвечір активісти заблокували вихід з парламенту та комітетів. Не випускають не лише депутатів, а й журналістів. На місці працює наш кореспондент Раміль Єнікеєв. Раміль, вітаю. Що зараз відбувається біля парламенту? Чи випустили депутатів? Ескендере, добрий вечір. Зараз біля Верховної Ради дуже людно. Масові заворушення, драки та більше. Зараз декілька тисяч мітингувальників тут вимагають, аби прийняли законопроекти про розмитнення іноземних автівок. По-перше, по-друге, знизили мито, а по-третє, скасували постанову Кабінету міністрів України, яка передбачає, що поліція тепер має змогу побачити всю інформацію щодо ввезених іноземних автівок за кордону та штрафувати їх. Мітингувальники вже ходили до адміністрації президента України. Прошу послухати пряму мову, що їм відповіли. Адміністрація президента розподіляє про те, що тематика набула дуже великого масштабу і погодилася на те, що треба терміново подавати і акцентувати з боку адміністрації президента увагу на прийнятті цих законопроєктів і зараз, і також восени допрацювати. О 18-й годині Андрій Парубій сказав, що засідання Верховної Ради на сьогодні вже завершено. І сьогодні до Верховної Ради на порядок денний так і не включили законопроекти про зміни до Податкового кодексу, про оподаткування автівок. Зокрема, це стосується автівок, які ввезені з-за кордону, щодо автомобілів з єврономерами, які у власників вже є. То штрафи згідно цими законопроектами відтерміновуватимуть на півроку. Але автор законопроекту Ніна Южаніна каже, що з такими низькими ставками, як їх вимагають мітингувальники, не можна вносити поправки до закону. Далі прошу пряму мову. Про які автомобілі тоді йде мова? За 300 євро автомобілів таких немає. Всі автомобілі, які придбаються ними, за 300 євро, це ми вже дізнавалися, які автомобілі вартують таку вартість. Ті, які не можуть навіть до України доїхати, які вже давно здані на розборку і отримали власники кошти за них. А середня вартість автомобіля, який придбається, від 1500 євро. Тому про те, що ви говорите, от встановити таку, це означає тільки корупцію. І четвертий – це 5 виходів. Що завершено сьогоднішнє засідання Верховної Ради, заблокували всі входи і виходи до Верховної Ради. Нікого не впускали і не випускали. Тут стались заворушення. Одного з депутатів, який намагався вирватися з Верховної Ради, його вдарили в обличчя. А активіста, який це зробив, Нацгвардія заарештувала. Тут також сталися дві ДТП, збили одного з активістів авто «Євросили». Зараз вони вирішують, що робитимуть далі, але вони точно будуть тут завтра і також намагатимуться сьогодні поїхати до домівок народних депутатів України, аби повернути їх на робочі місця, щоб вони розглянули цей законопроект.